В ефірі новини на ЮА Рівне. В студії Оксана Туз. Вітаю. Рівнетеплоенерго планує відмовлятися від газу та переходити на твердопаливні котли. Найближчим часом Рівнетеплоенерго планує інвестувати близько мільярда гривень у твердопаливні котли. Музей, присвячений пам'яті загиблого в зоні АТО Романа Свіржевського, відкрили сьогодні у Корненському ліцеї. Мало він розповідав. Мало. Більш мовчав. Він говорив, менше знатимете, краще спати. У Рівненському палаці для дітей та молоді готуються до старту благодійного марафону «З вірою в майбутнє». Цього разу кошти будуть збирати не для конкретної людини, а для театру особливих акторів «Намисто». В першу чергу для нас це висока оцінка нашої роботи. Значить, ми працюємо не даремно і ми рухаємось в правильному напрямку. Рівнетеплоенерго планує інвестувати 1 мільярд гривень на переоснащення газових котелень твердопаливними котлами. Про це повідомила речниця підприємства Світлана Сирота. Адже використання газу стає для підприємства все більше нерентабельним. Так, через подорожчання його на 15% та борги рівнян, Рівнетеплоенерго від учора припинило подачу гарячої води у більшість будинків міста. Це 40 тисяч абонентів, які підключені до газових котелень. Натомість 2 тисячі абонентів, яких обслуговують твердопаливні котельні, продовжують отримувати гарячу воду. За словами Світлани Сироти, сума боргу від населення становить понад 230 мільйонів гривень. У березні із 25 мільйонів гривень монетизованих субсидій, передбачених для розрахунків за тепло, від рівнян надійшли лише 12 мільйонів. Крім того, що є борги населення, крім того, ще і НАК «Нафтогаз» 1 травня підвищив на 15% ціну на газ. І враховуючи те, що теперішній тариф не враховує підвищення ціни на газ, відповідно, підприємство надалі не може постачати гарячу воду, яка підключена до газу, оскільки це заганяє підприємство у збитки, у банкрутство. Рівнетеплоенерго вбачає тільки один вихід, враховуючи, що ситуація із боргами населення і з ситуацією з газом хронічна, бачимо тільки один вихід – це максимальна відмова від газу. Тобто найближчим часом Рівнетеплоенерго планує інвестувати близько мільярда гривень у твердопаливні котли. Я дуже сподіваюся, я сам декілька разів звертався до рівнян, що рівняни з розумінням до цього віднесуться і зреагують, хоча б принесуть пільги і субсидії, які отримали конкретно на опалення. І далі я припускаю, що уряд, можливо, веде якусь різницю в тарифах чи різницю в ціні на газ, щось для теплопостачальних підприємств, щоб ту різницю на газ, яка не закладена в нинішньому тарифі, якимось чином компенсувати. Зараз будемо форсувати установку ще одного твердопаливного котла. І взагалі я бачу вихід кардинальний з цієї ситуації – це максимально відмовитись від газу, бо ситуація з газом не буде покращуватись. Музей, присвячений пам'яті загиблого в зоні АТО Романа Свіржевського, відкрили сьогодні у Корненському ліцеї, що носить його ім'я. 21-річний військовий загинув 1 травня 2016 року під час виконання бойового завдання у Луганській області. До війська його призвали восени 2012 року. Після закінчення строкової служби Роман залишився служити за контрактом. Був командиром відділення, начальником радіостанції. У званні молодший сержант служив у 55-й окремій бригаді зв'язку. Речі для музею передали батьки Романа. Крім експозиції, присвяченої його пам'яті, в музеї розмістили і речі інших воїнів-корненців, які повернулися додому живими. Ще одна частина експонатів присвячена героям Небесної Сотні. Про це повідомила директорка Корненського ліцею Наталія Денисова. Також честь Романа Свіржевського започаткували перехідний кубок з футболу серед школярів. Мало він розповідав. Мало. Більш мовчав. Він говорив, менше знатимете, краще спати будете. Просив дуже це, що мовчав, все мовчав. Це. Ну, просили, коли він був вже контужений, просили Громчик вже, ну, та якби, ну, 25% втрати працездатності в нього, та якби вже Ромчик, ну. Він каже, ні, там мої хлопці, я не можу, там мої хлопці. Довго вагалися, дуже всі просять, вагалися, ну, не могли віддати, від себе відірвати, але все-таки передали. І каску, в якій Ромчик загинув. І бронежилет. Ну, всі речі, все. І наколінники, і форми, все. Ми все передали. Нас не зламає холодна байдужість, нас зігрівають гаряче серця, нас зігрівають нескорені душі, тих, хто не здався, йшов до кінця. Спілкувались, товаришували, бачились не дуже багато разів, тому що він в основному був на війні.
От, і бачились переважно в шпиталях, коли він лежав, от, коли він лікувався. От, але от це приклад тої незламності і сили духу, коли не дивлячись на те, що навіть же по медичним показанням йому не дуже бажано було б їхати знову на війну, він все одно їхав, от він мужній, він захисник і він має бути там. Диспозиція складається з декількох розділів. Одна присвячена Небесній Сотні, присвячена односельцям, які були в зоні АТО, захищали нашу землю. І друга експозиція, вона така змінна. Там сітка сплетена руками наших учнів, де висять малюнки і фотографії, присвячені нашим героям. Ну і найбільше, звичайно, місця саме присвячено Свіржевському Роману, зберігати пам'ять про нього, щоб наші учні знали героїв, які захищають державу і не шкодують для цього свого життя. Роман був хорошим хлопцем, на жаль, його життя дуже швидко обірвалося, але він багато залишив, ну, він залишив про себе слід, і зараз, дивлячись на це все, відкривають у школі музей, який буде показувати для кожного, яким потрібно бути в першу чергу, що потрібно захищати свою країну та бути сміливим. Оскільки Роман дуже захоплювався спортом і був відмінним воротарем нашої шкільної збірної, турніри дуже багато вигравали з його участю. І тому ми вирішили так пам'ять про нього саме для того, щоб учнів зацікавити. І зацікавити заняттям спортом. Започаткувати такий перехідний кубок Романа Свіржевського. Сільська рада нам виділила кошти на придбання його, і ми будемо проводити щорічно такий кубок. Сьогодні команди нашої сільської територіальної Корненської громади, Корненського ліцею, Колодинського ліцею та Юрської гімназії і села Загорище. Позбавлення волі на строк від 2 до 6 років загрожує 34-річній жительці Рівненської області. Жінка вчора, 1 травня, зателефонувала до поліції та повідомила про намір підірвати будівлю автостанції у Луцьку. На місце прибула слідчо-оперативна група та вибухотехніки. Вибухонебезпечних предметів вони не виявили. Жінку ж затримали. У неї вилучили телефон, з якого вона здійснила дзвінок. Їй також вже повідомили про підозру у вчиненні злочину. Завідомо неправдивого повідомлення про загрозу безпеці громадян. Виявили жінку, яка телефонувала, затримали її, в неї вилучили телефон, з якого вона зробила неправдиве повідомлення. Під час огляду приміщення, так як автостанції, так як і прилеглої території, жодних вибухонебезпечних предметів не виявили. Слідчі проводять досудове розслідування. У Вараші п'яний чоловік напав на поліцейського. Вчора близько 19-ї години група реагування патрульної поліції отримала повідомлення про те, що нетверезий сусід вчиняє бійку. Про це повідомила пресофіцерка Нацполіції області Ольга Ангелова. За її словами, п'яний хуліган, не добираючи слів, кинувся на інспектора поліції з кулаками, за що йому одягнули кайданки та затримали. У відділі поліції на чоловіка склали адміністративні протоколи за дрібне хуліганство та злісну непокору поліцейському, розповіла пресофіцерка. Згідно 45 статті було застосовано патрульські кайданки. Вам зрозуміло? Так. Як себе почуваєте? Не вживайте нецензурну лексику. Набіг. Набіг. Ноги під себе. Встає. Присаджуйтесь. Пінайте. Сідайте. Бля, ти з Агнеса колись так само. Добре, як скажете. Автомобіль «Рено Мастер» горів сьогодні вранці у Дубровиці. Повідомлення про загорання до пожежно-рятувальної частини міста надійшло о 7:29. Аби повністю ліквідувати вогонь, п'ятьом пожежникам знадобилося півгодини. Про це розповів речник служби порятунку в області Дмитро Мельник. Ніхто з людей травм чи опіків не отримав. Вогонь встиг знищити моторний відсік автомобіля та кабіну водія. Попередньою причиною виникнення пожежі Дмитро Мельник назвав коротке замикання електромережі. За його інформацією, з початку цього року співробітники ДСНС області понад 20 разів виїжджали на виклики, пов'язані із загорянням автомобілів.
9 травня стартує благодійний марафон «З вірою в майбутнє», який вже у 24-й раз організовує Рівненський палац для дітей та молоді. Як розповіла директорка закладу Ірина Первушевська, цього року марафон матиме екологічну спрямованість. Ще однією відмінністю є те, що кошти будуть збирати не для конкретної людини, а для цілого театру особливих акторів «Намисто». Це Денис Вакуліч, актор театру «Намисто». Цьогоріч театр у повному складі є учасником благодійного марафону. Театрали підготували прем'єру – виставу «Маленький принц» за твором Екзюпері. Моя роль у цій виставі «Маленького принца». Вистава про те, що маленький принц прилітає з маленької планети, і він зустрічається з піротом. І він спілкується з ним, і йому дуже цікаво, що це за тварина така баранець. В першу чергу для нас це висока оцінка нашої роботи. Значить, ми працюємо недаремно і ми рухаємось в правильному напрямку. Від марафону ми, звичайно, очікуємо побачити чогось нового, навчитися чогось нового. І разом з тим здійснити і свою мрію, як батьків, керівників, так і мрію наших акторів особливих. А це ще одна учасниця марафону Мар'яна Пальчевська. У палаці вона займається у літературному об'єднанні «Поетарх». Завдяки благодійному марафону дівчина сподівається зібрати кошти на видання своєї першої збірки. Марафон – це для мене спосіб самореалізації, спосіб проявити себе, продвігати сферу поезії, щоб люди зацікавилися цим, бо це справді актуально. Як розповіла директорка ПДМ Ірина Первушевська, цьогоріч марафон триватиме 12 днів, протягом яких традиційно збиратимуть кошти для його учасників та на адресну допомогу дітям на лікування. Окрім творчих заходів, проведуть і природозахисні. Модуль екологічний, досить серйозний, потужний модуль, який ми хочемо вкласти якраз в одну із таких, скажімо, глобальних ідей екологічної просвіти, екологічного виховання. І якраз і значить, наш, скажімо так, ще один наш слоган – це «Збережемо клімат заради життя». І це правда, тому що яке може бути майбутнє, якщо ми сьогодні не будемо думати про клімат, про збереження клімату, про нашу природу. Руслан Савуляк, Ігор Прокопчук. Новини ЮА Рівне. В Рівненському облмуздрамтеатрі тривають репетиції благодійного концерту пам'яті заслуженого артиста України, лідера гурту «Країна-У» Павла Дуки, який пішов з життя рік тому. Як розповів співорганізатор заходу Володимир Кардаш, до концерту, який запланований на 6 травня, долучилися друзі та колеги Павла, які виконають пісні його авторства. Також прозвучать автентичні пісні з Дубровичини, звідки був родом музикант. Їх виконають хор «Горина» та етногурт «Дуліби». Зібрані на концерті гроші підуть на встановлення пам'ятника Павлу Дуці у Дубровиці. А я люблю свої краї, квітучи чи зелені, а я люблю свої краї. Я з честю маю відзначити, що жоден з музикантів, до кого ми звернулися і запросили до участі в концерті, жоден не відмовився. І навіть декілька учасників проявили власну ініціативу. І, взнавши про те, що буде такий концерт, побажали взяти участь в ньому. Весь спектр його діяльності в один концерт не вміститься. Це нереально, тому ми вибираємо самі яскраві, як на нашу думку, твори, які репрезентують його як справжнього професіонала, як людину талановиту, віддану, ну, до, як кажуть, до кінця своєї справи. Ну і тим самим ми хочемо цей авторитет його подати таким чином, щоб нас зрозуміла публіка.
Гонщики з 11 країн сьогодні вийшли на старт кваліфікаційної півфінальної гонки особистого чемпіонату Європи зі спідвею у Рівному. За 4 путівки до наступного раунду змагань на рівненський мототрек приїхали поборотися гонщики з Фінляндії, Франції, Угорщини, Німеччини, Польщі, Латвії, Чехії, Словаччини, Іспанії, Данії та України. Серед них і рівняни Марко Левішин і Станіслав Мельничук, а також Віталій Коваль і Андрій Карпов із Червонограда. Останній, щоправда, завершив свій виступ вже у другому заїзді. Андрій Карпов допустив падіння, залишив трек, сидячи у кареті швидкої допомоги. І участь у гонці продовжити не зміг. Таких змагань за роки незалежності в Україні не проводились. Чому ми так кажемо? Тому що сьогодні це півфінал Чемпіонату Європи, і тут зібралися найсильніша частина, скажімо, спортсменів з 4 півфіналів. З такими титулами, яких у Рівному не бачили, повторюсь, 28 років. Тут і чемпіон світу на довгому треці, і призери чемпіонатів світу, і учасники гран-прі, чемпіони Європи, чемпіони Європи і світу на довгому треці. Боротьба буде надзвичайно цікавою. Нагадаємо, кваліфікаційна півфінальна гонка особистого чемпіонату Європи зі спідвею мала відбутися у Рівному 1 травня. Через дощ суддівська колегія вчора вирішила перенести гонку на сьогодні. Станом на 19-ту годину змагання на рівненському мототреці тривають. Наразі у мене все. Більше новин читайте на сторінці UA Рівне у Фейсбук та на нашому сайті. А свої новини надсилайте нам у Viber чи Telegram за номером, який бачите на екрані. Гарного вечора. До зустрічі.